Благодійний фонд «Солом'янські котики» спільно з Державною службою України з надзвичайних ситуацій розробили цикл навчань змінної безпеки. Під час занять експерти розповідали, як діяти, як дітям, так і дорослим. Що робити, якщо ви помічаєте вибухонебезпечні предмети, а також те, що в жодного разі робити не можна в таких випадках. Що вам треба буде запам'ятати, це тільки одне, що це є вибухонебезпечні предмети. У разі їх виявлення ви не чіпаєте їх, не торкаєтесь, не перевертаєте, не крутите. Як би гарно воно не світилось і гарно не виглядало, що вам треба зробити, це відійти на безпечну відстань і запам'ятати хоча б приблизно, де воно все знаходиться. Значить, про що ми сьогодні поговоримо? Поговоримо вибухонебезпечні предмети, які вони бувають, де ми їх знаходили, як їх, коротко розкажу їх принцип дії, що робити у разі виявлення, що, як уберегти себе, і буду залюбки відповідати на ваші питання. Всі макети зроблені на базі мін, знайдених на території Київської області. Всі ви бачили так звану ручну гранату F1, як в народі називають її лімонка, правильно? Всі зустрічалися хоч в кіно або на фотографії, хто мав якусь допрозивну підготовку. Значить, така граната, як чаще ми зустрічаємо та вилучаємо її, кидається з руки, або що, як зараз роблять, ставлять її на розтяжку. Радіус суцільного ураження до 25 метрів. Також вони розповідали про підлі хитрощі окупантів, які маскують вибухівку навіть у дитячих іграшках. В Славутичі пройшли фінальні уроки. Та до того ж, частина з них вперше пройшла в бомбосховище, куди діти пішли після того, як зазвучала справжня сирена. Крім того, на локації були обладнані дитячі зони, де діти проходили командні ігри на логіку. Під час навчання можна було придбати яскраві футболки, шеврони, плакати. І крім того, славутчани встановили рекорд з відвідуваності цих уроків мінної безпеки. І ще трохи відео з уроків мінної безпеки у Славутичі.